Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон, і в цій його частині ми шукаємо способи, обговорюємо з нашими гостями-експертами, як можна покарати ПВК Вагнера за ті воєнні злочини, які вони коять в Україні. І не тільки, до речі, в Україні. Олег Синютка далі з нами, народний депутат від Європейської солідарності. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю телеглядачів «5-го». Слава Україні! Героям слава. Пане Олеже, в цій частині обговорюємо ці от чергову хвилю відео від вагнерівців. Якщо минулого тижня ми були шоковані відео, де вони страчують українського військовополоненого, то цього тижня це одразу два зізнання в тому, що вони розстрілювали впритул українських цивільних, діток, жінок, підлітків, людей літнього віку. І ми логічно питаємо себе, а як і чому досі ПВК Вагнера не визнали повноцінно міжнародною терористичною організацією, чим вона є, і не прирівняли її до ІДІЛа, Аль-Каїди. Що, може, Україні треба якісь зусилля на цьому напрямку додаткові докласти? Ми рішенням Верховної Ради визнали ЧВК «Вагнер» міжнародною злочинною організацією зі всіма витікаючими звідси наслідками. Напевне, після тих подій і тих фактів, які були оприлюднені зараз, будемо вносити у Верховну Раду подання про визнання «Вагнера» терористичною організацією. Тим паче, що наші партнери західні, країни Балтії, вже зробили такий перший крок і визнали ЧВК «Вагнера» терористичною організацією. Тоді і санкції, і відношення до них у всьому світі будуть як до терористів з ІДІЛ і тих, хто сьогодні є по факту поза законом, як терористи, з якими точно ніхто перемовин у світі вести не буде. Сьогодні ЧВК «Вагнер» є в Україні визнано міжнародною злочинною організацією. А коли вони оці відео публікують, вони, ну, яка мета їх? Це, можливо, чергова хвиля інформаційна, там, посіяти страх, паніку, чи воно якось саме зливається, чи, ну, наприклад, моя особиста думка, що просто Росія потім буде перекидати всю відповідальність за воєнні злочини, мовляв, так вони були, але їх робила ПВК Вагнера, а не російські кадрові військові. Я думаю, що вони переслідують декілька завдань, і найголовніше завдання – це все-таки залякати українців. Пам'ятаєте, коли Росія в першу і другу чеченську війну, вони теж різні такі злочинні відео пропагували, і таким чином вони залякували чеченців, вони думали, що вони можуть залякати народ Ічкерії. Переконаний, що зараз по відношенню до України і українців, і це справа не ЧВК Вагнера, це справа всієї російської верхівки. Вони хочуть залякати українців, зламати нас морально, зламати той дух супротиву, який сьогодні є в українців. Але вони не розуміють, що у них нічого не вдасться. І всі ці факти, які сьогодні вони оприлюднюють, це факти проти них, проти їхньої діяльності. І це матеріали для міжнародного суду, для спецтрибуналу за проти злочинів Росії, за який зараз висловлюється все більше і більше країн. Переконаний, що хтось, звичайно, в кремлівській верхівці, таким чином виставляючи вагнерівців, вони хочуть розділити на хороших русських і інших русських. От ця частина, яка переслідує таку мету, вона думає, що якимось чином вони уникнуть злочина і уникнуть відповідальності на лавці підсудних чи Міжнародного суду Гаазі, чи спецтрибуналу. Але я переконаний, що відповідати будуть всі. Починаючи від Путіна, який розпочав цю війну, і завершуючи всіма тими, хто сьогодні здійснює ці злочини. Тому що Росія, як імперія, повинна припинити своє існування. А всі вбивці повинні понести відповідальність як злочинці, як терористи, які сьогодні вчиняють злочини проти людства і проти людяності. І нікому їх залякати українців не вдасться. А відповідальність у них точно наступить. Ну, відповідальність Путіна і притягнення його до відповідальності – це спецтрибунал, а очевидно, що ці от злочини вагнерівців і інші воєнні злочини – це Міжнародний кримінальний суд, український генпрокурор Костін у Сполучених Штатах, і там було запевнення від американського Мін'юсту у всебічній підтримці, ну, і там не було нарікань ні в кого на оцей департамент війни в українській генпрокуратурі. А кого ми ще залучаємо із союзників до ведення оцих от воєнних злочинів, я маю на увазі, в міжнародному в юрисдикції Міжнародного кримінального суду, бо спецтрибунала ще нема.
Ну, ви знаєте, що, напевне, найгучніша подія, яка відбулася, це видача ордеру на арешт Путіна, який був пов'язаний із діями московитів в Україні і пов'язаний з тими дітками, яких з України Путін і його компанія забирають і, по суті, торгують ними як людьми, торгують ними як людським життями. І це перша відповідальність, яка відноситься до керівника цієї злочинної, агресивної рашистської держави. Що стосується відповідальності інших, то я хочу нагадати, що в Україні вже відбулася зустріч прокурорів різних країн, в тому числі і прокурора Сполучених Штатів Америки. Вона відбувалася на заході України, і під час цієї зустрічі обговорювалася якраз система притягнення до відповідальності і за злочини вищих посадових осіб, і за злочини, кримінальні злочини, які сьогодні вчиняються на полі війни, за ті звірства, які сьогодні стають фактами, починаючи від Бучі, Ірпіня і закінчуючи останніми фактами. Кожен рашист буде відповідати за ці злочини, тому що це порушення правил війни. І це кримінальні злочини, за які точно наступить відповідальність і за українськими, і за міжнародними законами. А ще одна гаряча тема сьогоднішня – це так звана зернова криза. Тут йдеться, пане Олеже, поверніться до нас. Олег Синютка з нами, нагадую, народний депутат від Європейської солідарності, повернулася. Пане Олеже, що я комусь ще потрібен, окрім телеглядачів п'ятого каналу. Такого не може бути, у нас монополія, так собі і запишіть. Зернова криза. Йдеться і про блокування нашими західними сусідами українського збіжжя. Зараз будуть докладати усіх дипломатичних зусиль, очевидно, щоб це питання вирішити. Петро Порошенко в нашому ефірі казав про те, що це може бути пов'язано, наприклад, із сезоном виборчих кампаній в наших сусідів, коли хочеться якихось популістичних, дуже простих рішень, але це пряме порушення і європейського законодавства, і угоди про асоціацію, і про створення зони вільної торгівлі з Україною. Паралельно тут іще є історія з зерновим коридором, тому що Росія вкотре його заблокувала, і аж цілий міністр Кубраков їде в Туреччину, щоб це питання вирішувати. Воно так співпало, що це синхронно відбувається, чи от йде така спрямована кампанія проти українського збіжжя? Ну, мені видається, що якщо з рашистами все зрозуміло, вони будуть робити все можливе для того, щоб підірвати економічну міць України, і вони тут діють як проти України, тому що зерно, збіжжя – це одна із основних експортних статей сьогодні для України, надходження. На жаль, ми знаємо, що за минулий рік експорт України впав на 43%. Це є дуже і дуже серйозна, звичайно, сума. Це дуже серйозний удар по економіці України. І рашисти таким чином хочуть просто задушити економіку України і таким чином зменшити можливості нашої держави. І з ними все зрозуміло. І я переконаний, що тут ми повинні бути вдячні міжнародному співтовариству, повинні бути вдячні нашим партнерам в Туреччині, які сьогодні діють в унісон з інтересами України і з інтересами третіх країн, куди поставляється українське збіжжя. Що стосується ситуації, яка виникла у наших західних партнерів, то я переконаний, що тут є декілька компонентів. Перший компонент, очевидно, що це є реакція урядів цих країн на ситуацію, яка є всередині цих країн. І, звичайно, що вони відстоюють можливості для власних фермерів, для власних виробників. Вони не можуть допустити дуже серйозного падіння цін на цей товар. І таким чином вони підтримують власного виробника. І це є зрозуміло. Але мені здається, що більш серйозніше – це історія стосовно роботи українського уряду і українського бізнесу в цих країнах. Чомусь мені видається, якщо взяти і проаналізувати аналітику, то ми побачимо, що дуже багато збіжжя, яке насправді мало експортуватися в треті країни і мало транзитом проходити через територію наших партнерів, воно могло залишитись на території цих країн і таким чином зіграти негативно на ринку цих країн. Тут наші
органи державні, які здійснюють експортні ліцензії, повинні дуже чітко дослідити разом з нашими західними партнерами цю ситуацію. Ну і звичайно, що це є певний докір нашій дипломатії, тому що те, що буде атака московитів різними способами за допомогою ФСБ, за допомогою їхнього головного управління розвідки, щоб посіяти розбрат в єдності західного світу, це, звичайно, прогнозовано. І так дуже шкода, що після візиту президента України Зеленського в Польщу практично через тиждень ми отримали такий негативний фідбек від наших партнерів, від наших сусідів, від наших союзників. Я думаю, що тут українська дипломатія має працювати дуже і дуже серйозно, щоб не дати розбити єдність західного світу на підтримку України. Бо такі от речі можуть починатися з відносних дрібниць, а перерости в набагато серйозніші речі. І тут ми, депутати від Європейської солідарності, ми дискутували в своєму середовищі це питання, ми готові допомогти міністру сільського господарства, ми готові допомогти владі, щоб влагодити і залагодити це питання. Ми не маємо, по-перше, допустити жодних претензій від наших партнерів, які би ввели до порушення єдності західного світу на підтримку України. По-друге, ми маємо всіма силами забезпечити експортні можливості України, в тому числі, чи в першу чергу, експорт збіжжя, експорт зернових культур, тому що це є значима стаття експорту, але це також є і вагома підтримка для країн третього світу. І останнє, ми маємо пошвидше інтегруватися в європейський ринок, ми маємо пошвидше домогтися повністю перетворення норм асоціації, які, я переконаний, при їх виконанні унеможливлюють такі дискусії, такі непорозуміння, до повного інтегрування України до Європейського Союзу. Нам дуже важливо, щоб ці правила, які країни Європейського Союзу поставили перед нами як домашнє завдання для початку переговорного процесу, були виконані, і український ринок був інтегрований в ринок Європейського Союзу з врахуванням наших можливостей виробництва зерна, виробництва збіжжя. Тому це такий комплексний, непростий вузол, який тут ми, як депутати Верховної Ради від Європейської Солідарності, готові допомогти владі розв'язати. Бо тут немає політики, тут є інтереси держави. Там, де є непрофесійність, її треба підсилювати людьми фаховими. Там, де є корупція, її треба випалювати залізом розпеченим, щоб не давати жодних підстав для дискредитації України. А то, що Москва, наш ворог, буде старатись нашкодити, це зрозуміло. А якщо вони будуть знову, наприклад, припинять, знову перекриють зерновий коридор, так, там, де ми експортуємо морем, і нам доведеться знову частково експортувати своє збіжжя суходолом там через Румунію, через Констанцу, через Польщу. Зрозуміло, що буває так, що якесь збіжжя там залишиться, як Ольга Трофімцева, пані посол, пояснювала, що іноді за ним не приїжджали покупці, його вже збували там на території наших найближчих сусідів, хто вже купить. І, ну, як нам тоді далі виходити з цієї ситуації, тому що куди, як його вести транзитом, і якщо і транзит забороняють наші західні сусіди? Знаєте, це ті дві речі, які я охарактеризував як непрофесійність і корупція. Бо якщо говорити про Росію і про її бажання заблокувати зерновий коридор, то тут все зрозуміло. Сьогодні, мені видається, 11 суден, які стоять на рейді, які очікують процедури догляду, які спеціально блокуються московитами. Але це вже було. І Туреччина, і Україна продемонструвала Москві, що ми здатні обійти такі їхні перепони. Що стосується нашої роботи з нашими західними партнерами, з Польщею, Словаччиною, з Болгарією, з Угорщиною, яка теж долучилася до цієї компанії. Я переконаний, в Румунії достатньо непроста ситуація, тому що їх фермери теж протестують. Тут потрібно дуже чітко професійність і дотримання всіх домовленостей. Ну, це виглядає дуже непрофесійно і з такими нотками корупції, що ми хотіли експортувати, а хтось не приїхав і не забрав. Даруйте, але, ну, це виглядає на неповну середню освіту, а не на рівень
людей, які займаються міждержавними стосунками. Про внутрішньопарламентське життя ще, пане Олеже, поговоримо. Чекаємо ж повернення виплат військового забезпечення, грошового забезпечення, перепрошую, українським військовослужбовцям. Там є ця постанова. Говорили про те, що може бути позачергове засідання Верховної Ради, щоб розблокувати ухвалення цього законопроекту. Є якісь новини з цього фронту? Ну, по-перше, тепер відношення до військових, напевно, вимірюється в цабалях. Бо саме цей депутат від «Голосу», я дуже пам'ятаю ім'я тітушки, які пішли і які насправді вплинули так на ситуацію в Україні, в інформаційному просторі. Так от, це блокування депутатом від «Голосу», я переконаний, що це повинна бути обов'язково політична відповідальність всієї сили і тих, хто до неї причетний, за таку дискредитацію українських військових і за таке відношення до українських військових. Але сьогодні ніщо насправді не заважає терміново зібрати засідання Верховної Ради і проголосувати чи не проголосувати, не підтримати цю постанову, яка блокує рішення Верховної Ради про виплати українським військовим. І мені дуже дивно, що голова Верховної Ради не збирає погоджувальної ради, не збирає засідання депутатів, і ми не розглядаємо це питання. Більше цього, це питання не розглядається навіть в регламентному комітеті, членом якого я є, і яке повинно передувати розгляду на засіданні Верховної Ради. Тобто це виглядає на таку сплановану провокацію, це виглядає на таке, знаєте, негативне відношення до українських військових. І це дуже дивно. Ми від фракції «Європейська солідарність» за підписом наших співголів Порошенка, Геращенко і Герасимова звернулися до голови Верховної Ради з вимогою негайно зібрати засідання Верховної Ради, негайно розглянути це питання, негайно розблокувати виплати українським військовим. Більше цього, ми сьогодні зареєстрували законопроект, автором якого є передусім наша депутатка від Європейської солідарності Ніна Южаніна, на які продемонстрували можливості виділення, не збільшуючи дохідну частину, додаткових 90 мільярдів гривень на виплати військових. І показали джерела, звідки можна взяти ці кошти. Тобто, по-перше, їх можна взяти 51 мільярд з грошей, які сьогодні передбачені на уже такий сумнозвісний ремонт доріг. І я переконаний, що це є реальне джерело, яке обов'язково можна використати, тим паче, що наші партнери обіцяють на відновлення України нам дати додаткові кошти. 23 мільярди – це за рахунок коштів від грального бізнесу, тому що їх обіцяла влада детінізувати. Врешті-решт, коли голосувалися законопроекти, то були обіцянки, що врешті держава з від грального бізнесу буде отримувати кошти в бюджет, а не будуть його отримувати хтось у своїй власній кишені, з телеканалу «Рада» чи «Фрідом», які фінансують статті, які фінансують олігархів. Тобто ми продемонстрували 90 мільярдів гривень, які без збільшення видаткової частини можна отримати на додаткові виплати військовим. Сьогодні справа за Стефанчуком, сьогодні справа за «Слугами народу», сьогодні справа за політичною волею підтримати українських військових. Не розумію, чому депутатів не збирають на пленарне засідання. Може, чекають. А тут ще, пане Олеже, яка історія? Вже ж наближається 9 травня, на Росії якось так щось случилось, але по всій Росії скасували безсмертний полк. І ми знову повертаємося до минулорічної дискусії. Може, і нам вже в Україні час скасувати 9 травня, а як і увесь світ, відзначати 8 травня День пам'яті і примирення. Без побіда бесія. У нас зараз повномасштабна війна з героями, з перемогами, з втратами. Але може вже нам в рамках нашого руху «Геть від Москви» із 9 травням попрощатися? Є ж, здається, відповідний законопроект у пана В'ятровича.
Я переконаний, що це питання повинно теж стояти на порядку денному засідання Верховної Ради. В 2014-2019 роках ми м'яко переходили від оцієї російсько-радянської традиції вшанування 9 травня, перемоги, явно не української перемоги у Другій світовій війні, до загальноєвропейського дня 8 травня, коли вшановувалися жертви тих, хто загинув у Другій світовій війні. А я хочу нагадати, що Україна – це країна, яка понесла чи не на найбільші втрати під час Другої світової війни. Двічі фронт проходив через всю територію України. Спочатку з заходу на схід, а потім зі сходу на захід. Я переконаний, що це питання політичної волі, і це питання, яке точно сьогодні підтримує більшість українського суспільства. Я переконаний, що це питання, яке об'єднає українське суспільство. Бо та єдність, про яку ми говоримо, вона повинна бути не на словах. Вона повинна бути на ділі, вона повинна бути в реальних, конкретних, щоденних кроках. Бо ця єдність є запорука нашої перемоги. Будемо сподіватися. Дякую дуже, пане Олеже, за цю розмову. Олег Синютка був з нами, народний депутат від Європейської солідарності. Далі трохи про Туреччину поговоримо. З нами Євгенія Габер, старша аналітикиня Центру дослідження сучасної Туреччини. Євгенія, вітаю вас. Доброго дня. Євгенія, у нас тут Російська Федерація.